Лазня номер 2 на вулиці Купріна у Хмельницькому зачинилася для ремонту ще на початку липня цього року. Тож поціновувачі вологої пари мусили перебазуватися у першу баню. А 22 вересня лазня у мікрорайоні Дубове знову запрацює. А коли закрилася та лазня, люди сюди прийшли, оцінили умови цієї лазні. І всі, не знаю, чомусь рвуться сюди. Оцінили і полюбили хмельничану другу лазню, зокрема через наявність тут басейну в обох залах – чоловічому та жіночому, а ще завдяки великим парним кімнатам. В ній, по-перше, є басейн. Це дуже важливо для тих, хто париться, тому що вперше після басейну неможливо охолодитися. Обшивку у парилках не міняли, натомість у залах працівники бані оновили стелю, а в роздягальнях, перукарні, туалетах та душових побілили та пофарбували. Ми все побілили, все повимивали, все попідкрашували, двері, все скрізь, ми все робили самі, наш колектив. Друга хмельницька лазня є підрозділом комунального підприємства «Чайка». Заклад працює від 2000 року. Відкриття після поточного ремонту планувалося на тиждень раніше. Затримка пов'язана із укладанням угоди з газівниками, кажуть у міській раді. Пов'язане питання вже не з ремонтом, а з частиною документації на отримання газопостачання. Тобто це бюрократичні проблеми, пов'язані з облгазом і з необхідністю виконати усі їхні приписи і вимоги. Оновлена лазня номер 2 працюватиме 3 дні на тиждень – у п'ятницю, суботу та неділю. Згодом, ймовірно, банним днем стане ще й середа. Ціну обіцяють залишити ту саму – 65 гривень за 2 години перебування. Світлана Русіна, Іван Мовчан для інформаційного випуску.